Бюджет. Как много в этом слове для политиков. Наконец, сегодня появился финальный вариант главного финансового документа страны на следующий год. Кабмин на своем заседании утвердил проект бюджета 2018 и направил его в Верховную Раду. Теперь депутатов до Нового года будет сложно по-настоящему увлечь чем-то еще. Второй адресат, который также наверняка получит бюджет на оценку, это МВФ. Если еще вчера тот же Дэвид Липтон, первый замглавы фонда, отказывался отвечать на вопросы об украинском бюджете на следующий год, то после официального утверждения проекта комментарий МВФ получим обязательно. Ну а начнем с премьер-министра Владимира Гройсмана. Эксклюзивный комментарий для нашей программы по госбюджету. Я абсолютно з оптимізмом дивлюсь наступний рік. Знаєте, за один день там стабілізувати те, що розвалювали роками, дуже важко. І зараз я думаю, що ми маємо абсолютно всі підстави. У нас як завжди стоїть вибір. Або ми дійшли до точки стабілізації і росту невеликого, але розростання національної економіки, або ми йдемо далі і пришвидшуємо це зростання, або так вже як було не раз. От не один раз було те, що ми доходили до якоїсь стабілізації, потім гори політики розслаблялись, якісь тимчасові робили рухи, тимчасові для того, щоб завоювати серця українських громадян. Серця завойовували, а потім просто їх, я би сказав, просто відвертались від українських громадян, про них забували і пам'ятали про себе. Це не наш шлях, наш шлях зовсім інший. Ми маємо зараз перейти до другого етапу зростання. І це дуже важливо. Я наголошую на тому, що наше завдання сьогодні – стабільна валюта, стабільні ціни, вищі заробітні плати, якісні послуги, медичні, освітні, інфраструктура і все інше. Тому цей бюджет є чесним, вчасно поданим, відкритим, і ми готові до подальшої дискусії.